Оглядове колесо ще й оберту не зробило, як скреготнуло і спинилося. Розповідають очевидці, на висоті від 10 до 30 метрів зависло 12 людей, половина з яких – діти до 10 років. Паніки не було, але всі добряче налякалися. Скільки часу ви були наверху? Ну, десь більше, ніж півгодини. Ого, нічого. Ну, вже діти почали плакати там. Діти почали плакати? Ну, бо ж страшно. Техніки чи хто, вони просто йшли, і ми тут самі були, нікого не було. Знизу дивимося, тільки люди, ото почали знімати, ніхто прибігли, побігли. Чоловік каже, що там, ніхто не реагує. Він подзвонив поліцію, щоб хоча б поліція викликала МЧС, чи хтось нас мав звідти зняти. Знімали людей 11 рятувальників. Тих, хто завис на рівні 10 метрів, визволили доволі швидко. Медики і поліція були напоготові. До тих же, хто опинився у пастці на рівні 10-поверхівки, жодною пожежною драбиною було не дотягтися. Та й навряд чи рятувальники наважились би нею знімати людей аж з такої висоти. Тому за допомогою линви і пожежного авто чортове колесо таки вдалося зрушити з мертвої точки. За допомогою висуної трохлінної драбини ми врятували двох дорослих, двох дітей. Після чого ми ще додатково залучили автодрабину, зняли з висоти 8 метрів двох дорослих, двох дітей. І враховуючи, що двоє дорослих, двоє дітей знаходилися на висоті понад 30 метрів, за допомогою спеціальної рятувальної машини і лебідки ми людей з даної висоти опустили на низ. Поки знімали людей, рятувальники майже годину паралельно намагалися знайти хоч когось з адміністрації парку. Нарешті чоловік, який досі ходив колами поблизу місця пригоди, зізнався, що він і представляє адміністрацію. Запевняє, атракціонам хоч і під 50, та щороку їх тестують на безпечність. Це техніка, вона може вийти коли угодно зі строю. Все пройшло атестацію у нас, це саме дозволи на експлуатацію атракціонів. Ну, от сталося, що сталося. На відміну від дирекції парку атракціонів, більшість лучан, що стали очевидцями надзвичайної ситуації, вважають, що тутешнім гойдалкам пора на металобрухт, поки не трапилось непоправного. Ми, навіть жителі Луцька, Волинської області, ми хочемо прийти, не бачити, що я 80-х роках був тут в армії, що звідси, так? Воно так і залишилося, навіть краска так же. Оскільки усіх щасливо порятували і ніхто не постраждав, випадок поліція не розслідуватиме. Після ремонту двигуна адміністрація парку атракціонів має намір знову приймати відвідувачів на чортове колесо. Вікторія Притулюк, Вячеслав Білов, 12 канал.